Президент Петро Порошенко закликав підтримати українську громаду в Росії. Про це він заявив під час виступу на відкритті світового конгресу українців у Києві. І подякував за те, що представники діаспори інформують світову громадськість про справжню війну, яку Росія розв'язала проти України. Нагадаю, конгрес представляє інтереси понад 20 мільйонів діаспорян у більш як 60 країнах світу. Цьогоріч він зібрався вже в 11-й раз. Сьогодні зібралося світове українство. Поверх 300 делегатів з 30 країн світу сьогодні зібралися, щоб обговорити пріоритети нашої діаспори, які є наші заклики, які є наші рішення, і вибирати новий провід світового конгресу українців. І завдяки саме діаспорі марними виявилися зусилля радянської імперії зі знищення героїчних сторінок української історії. Визвольних змагань 1918-1921 років, боротьби УПА проти нацистського і комуністичного режимів. І все світове українство довгі десятиліття невтомно нагадувало урядам і громадськості про героїчну боротьбу проти поневолення України.